Вона дає з гектару 350 кілограмів смачнющого меду. А засіка сікти Січ. Це просто сльози з вас. І вони були змушені трупи, вже шм, які між собою щепилися, рубати і скидати в ополонки у Дніпро. Невисокий вал за вишки до 14 метрів. 49 тисяч столітніх дубів. Візьміть одну гривню. Те, от це оце воно. В'ячеслав Зайцев, історик, завідувач інформаційно-видавничим відділом національного заповідника Хортиця. Називається, бо вона була оточена гостроколом дерев. Це стобури дерев, які засічені зверху. Це дубові палі, такі великі чури, вони засікаються зверху. Да? І е, дуб там не одразу може підпалити, як сосну, наприклад. Так? А ось, або вербу, це, це взагалі таке дерево не, дуже так, для будівництва не підходить. Хоча верба Теж дуже корисна. Вона дає з гектару 350 кілограмів смачнющого меду. Тому недарма Геродот 2500 років тому описує гілею, а це великий луг, як країну молока та меду. А, так ось це, звичайно, що дуб загострений. І тому насі, назва звідси йде Січ. Засіка Сікти Січ. Саме звідси йде назва. Запорозька Січ по запорогами Дніпровоми. Чому не будувалась каменю? Ну, по-перше, лісу тут було завжди вдосталь. От коли ви там дивитеся на наші там, якісь посадки, ну це просто сльози з глаз. Даруйте е, на Хортиці. От мене мій девіз, Хортиця особистий. У нас є е, такий девіз, є Бог, є Хортиця, є Україна. А мій особистий це із твору Баплана. Це той самий, який зробив цю відому карту і опис України у середині 17 століття. Він описує Хортицю як веселий дубовий острів. На 1845 рік німці-меноніти на Хортиці нараховують 49 тисяч столітніх дубів. Ви увіть собі, 49 тисяч столітніх дубів. Це тільки на Хортиці. наш о, запорозький дуб це молоде дерево. Це людина вина, що він гине через екологію, підняли рівень Дніпра, тобто утворили Каховське водосховище, і він почав гинути. Насправді такі дуби у нас були всюди. Наприклад, в плавнях острова Хортиця є таке коло, де росте 3-7 дубів і так далі. Вони ростуть на пнях старезних тисячолітніх дубів, які виросли, виробили. А власне взагалі, дубів було вдосталь. старіший дуб зараз в Україні або Залізняка, або це Черкащина, або Юзефінівський, там він на Рівненщині. Вони теж молодят, і одному 1100, а іншому 1300 років. Найстаріший дуб в Європі знаходиться в Литві. А, це Стельмуцький дуб. Він такий товстун, що треба шість баскетболістів, щоб його обійняти. Власне, а, той бачив ще Христа йому 2000 років. Тому а, лісу тут було мені, вдосталь. І навіть а, по наших степових річках були так звані галерейні ліси. Галерейні ліси, які йдуть вздовж річки, її ж оберігають. Останній кошовий таман Петро Іванович Калишевський пи -пи пише, що команди, які прийшли сюди почали будувати фортеці. Перша, мабуть, найвідомеша Запорожця фортеці це Олександрівська, звід, звідки пішло наше місто. І далі аж до сучасного Бердянську були сім фортець, які почали будуватися, і для їх будівництва почали рубати ці галерейні ліси. У нас почали зникати річки через це. Ось, лісу було в дослі, тому Запорожцям легше було побудувати. І дійсно з лісу нагорнути великі, великі масиви землі, тобто збудувати а, вали, і на них поставити гострокіл. Планували навіть збудувати кам'яну церкву. Вони робили завжди дубову зробити кам'яну і а, для цього мали розібрати будівлі на а, сучасні це вже великі та малі Кочугурі острови. А в той час це. Пагорб, підвищення. А ось і там колись було е, золотоординське городище Шахар-Джадід. Справа в тому, що е, вести великі кар'єрні роботи тут було не з руки Так, і ну, нашу, якщо є поряд е, просто природній ресурс, її з дубу можна побудувати міцну теж фортецю. Так само е, вони були доволі мобільними. І треба розуміти, що навіть і артилерія у них не було великою, бо вони були мобільними. От вони швидко пересувалися. І це мишлення теж на будівництво їх січей, містечок так само пропрацювалося. Власне, якщо подивитися Батурин, батурин так. Він там теж кам'яного будівництва майже не було. Це переважно теж нагромаджувалася велика кількість ґрунту. ґрунту і кам'яного будівництва там було мінімум. Запорожці копіювали з європейських фортець. Так само вони будували краще цього на острові, наприклад, це перша Томаківська, далі, це, перша, перепрошую, Хортицька, далі, Томаківська. І, з різних причин вони переходили з Січ на Січ. Власне, це так само ну, будується як класичний європейський замок. Тобто стіни, це мур, так, Ось. далі це зовні рів. Ну, вони, Наприклад, остання січ була на правому високому березі, і сенсу заповнювати її водою не було, як ти піднімеш цю воду. Єдине, що вони добре розсохами натикали ці, ці рови, він може бути глибиною до 8 метрів, до речі. І там шипшина росте, і невидка, а розсоха російською рожон, Це загостиний кілок такий приблизно. Він зупиняє будь-яку кавалерію, і якщо ти там в день біжиш серед кучів, його не побачиш, а вночі ти. Точно на нього наперешся. Його треба перебігти, і ти вибігаєш на високий вал за вишки до 14 метрів. А ось на якому стоїть стоїть ось така. Така січ, власне, ці стобори дерев, гострокіл. Ось. А там ще помоз, де стоять гармати, гаківниці, рушниці і так далі. Тобто ще до цього треба підійти. А, всередині, а, ну, власне, можна сказати, так само, як європейський замок. Тобто донжон, донжон – це головна будівля. Так? Це вежа, якщо сказати. Були теж вежі у Запорожця, візна вежа, вежа дзвіниця, вежа Дніпра, інші інші інші. Теж там. Стояла артилерія, наприклад, і вони могли теж влучно лупити, ловчі ями були. Тобто, якщо так казати, будуються як європейський замок. Короні у нас такі з невеличкими віконцями. так. Власне, і раніше в села були такі невеликі вікна. Великі вікна, до речі, до нас прийшли з Голландії. Іспанці наказали робити там великі вікна, для того, щоб не було там ніякої партизанщини, щоб було видко, хто там заходиться, І маленькі вікна це бійниці. А, мовляв, на Різдво 1675 року а, яничари а, вирізали а, чатових і зайшли на Січ взимку. А, але е, справа в тому, що курінь е, це е, фортеця у фортеці. Е, це термін є такий блок ґаус. Е, тобто там зброя теж ось, і е, там невеличкі не віконці, як ми розуміємо. Е, ось, і е, це пише Голобуцький. Вони перестріляли, ну, пише ледь не 13 тисяч яничарів, чарів. Е, е, ну, я не буду там чіплятися хол... за... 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 за цифри. і… Описую, що це було взимку, це було, кажучи, прохолодно, в той час це так званий малий льодовиковий період. Так дійсно було дуже холодно. І вони були змушені трупи, які ж собою щепилися, рубати і скидати в ополонки у Дніпро. Про ці вікна у Запорожчів це або слюда, або бочий міхур. О, це такі невеличкі вікна. Пізніше, вже з кінця 18 століття, пішли закривати оцими невеличкими кругляшками такими, да, скляними їх там видували, обрізали. Такий, такий круляшок вставляєш. Чим більше тебе кругляшків, тим тим багатше ти показуєш зиск. А ось такі великі вікна теж прийшли до нас з Європи листове. Скло. Ну, грубо кажучи, завдячуючи іспанцям, яких голландців в 16-17 столітті, ну, проти них вели таку агресію. Ось. Але для нас залишилися великі вікна. Наші металопластикові вікна це нащадок саме тих ще подій. І так само складається, як будь-які європейські міста тих часів, і з двох частин. Європейські міста будуються лише з двох частин все. Це фортеця. І торгове місничі передмістя. Наприклад, наша улюблена Москва, Кремль, тобто це фортеця. І торгове місце передмістя, яке Китай-город. або Земляний город, або Білий Город, ну і так далі. А, візьміть одну гривню. Як будується Київ? Київ, а там, якщо на звороті, град Володимира у Києві. там зображений його дитинець. Тобто його фортеця, тобто так да, він живе. А є ще торгове ремісниче передмістя. Воно нижче до Дніпра і в Києві називається Поділ. Це сучасний район Києва. Ось інші міста в Європі, ну так само будуються. Львів, високий замок, так. А те, що ринок там жили ремісники. Да? Площа ринок, наприклад. Ось це ремісники. А князь жив там, на високому замку. Ну і так далі, і так далі. І сі складається з двох частин. Це великий кіш. Де жили козаки безпосередньо, де було 38 куренів, де був будинок кошо отамана, де знаходилася військова канцелярія, це адміністративний апарат, це дуже важливо. А, далі там знаходилися інші будівлі, інші-інші. це була пушкарня, арсенал запорожців, а, де церква була, і так далі. І є торгове місічі передмістя. Воно називається Гасан -Баша. ну таке розумне слово, можна забути його, або а, зовнішній, або малий кіш. Малий кіш, він зветься, бо тому, що він був ближче до Дніпра, і він геть зовсім цим високим валом не був оточений. Немає його сенсу оточувати таким високим валом. Якщо щось, вони всі ховалися в великому е, коші, там де жили козаки, на ці великі оточений валами, такі серйозні фортеці. Ось насправді, малий кіш площу більше справжнього великого кошу в 5-8 разів. Ну такий маленький, я б сказав би, Кіш. В 5-8 разів там було півтисячі хат місників було представлено 15 від ферментів яких обслуговували. Тільки ковалів було близько сотні. Ось, звичайно, що підкувати коня або розклепати ножа, ну і так далі. Там. Це, звичайно, що були послуги такі. І досі, скажімо, от в мене, я це бачу у нас у дворах, є теж ремонт зуття, так, ви бачите, ці невеличкі от, це воно. Це воно, яке обслуговували козаки. Ми так там або взуття відремонтуємо, або заточимо ножи, або закльопку десь поставимо. Отак От само обслуговували їх запорожцям.